«Червона рута», «Я піду в далекі гори». Ці хіти вже кілька поколінь співають скрізь. І на великих концертах, і на сценах світових столиць, і на сільських весіллях. Усі ці пісні, одним із виконавців, яких був Назарій Яремчук, лунали на пісенному фестивалі «Родина», що на його честь відбувся у Києві. Ей, ви, старша! Мурахи по тілу, а щирий погляд, красива усмішка та неймовірний голос полонили мільйони. Там полюбив я п'ят, мої очі сині гай, зелений гай. 25 років на сцені та понад сотня пісень у репертуарі. Його «Червону руту», «Стожари» та «Водограй» слухали в маленьких селах і на міжнародних сценах. Маестро Назарію Яремчуку цьогоріч мало виповнитися 70. Вшанувати пам'ять легендарного українського співака Назарія Яремчука тут, у Жовтневому палаці, зібралися прихильники, близькі друзі, родичі та колеги. За лаштунками останні приготування до фестивалю «Родина», який символічно діти легендарного співака, народні артисти України Назарій та Дмитро Яремчуки разом із сестрою, теж співачкою Марією, організовують на честь батька. Хвилюєтесь? Ну, да. А я трошки. На кончечі заспіваю. Сьогодні вперше на сцену виходять зі своїми дітьми. Саме цю пісню Назарій Яремчук заспівав на своєму останньому концерті. Вона була єдиною, на яку співакові стало сили під час страшної хвороби, яка й забрала його життя. Він помер у 43 від раку шлунку, спричинити який могли численні виступи для ліквідаторів Чорнобильської АЕС. Діти кажуть, пішов рано, але настанови пам'ятають і досі. Я шлю вам назустріч цю пісню, як пташку. Любіть Україну, кохайте, сини. Мені здається, це і для нас настанова, і для всіх. Хто слухає, це таке родинне, тепле дійство, де відчувається ота, знаєте, позитивна, добра, щира енергетика, якої так бракує в повсякденному житті. Назарія Яремчука знали особисто і мали за честь виступати разом на одній сцені багато естрадних зірок сучасності. Переконують, сьогодні йому немає рівних. На згадку про нього співають пісень та згадують часи, проведені разом. В нього була посмішка в очах. В нього була дівчата всі, жінки. Коли говорив Назарій, там можна було муху почути, коли він казав тост. Всі були закохані в нього. Ми були великі друзі. Тобто нас якось не було так, як там кожен сам собі, а завжди на сцені це були великі свята, коли ми зустрічались. Повні зали людей, любов публіки, слава та гроші ніяк не змінили його. Попри все, він залишився патріотом України, а свої рідні Карпати не приміняв ані на квартиру в центрі Києва, ані на обіцяну блискучу кар'єру в Москві. А цього року, під час святкування 30-річчя незалежності України, президент надав Яремчуку звання Героя України посмертно. Дарина Добровольська, Дмитро Мороз. Новини сьогодні. Канал Україна.